бувають не все те, чи що? Лежиш. Нема мене, ось бачите, сам пішки ходю. Ось все, ногами йду. А ти куди йдеш? На роботу. Може мені. Та ну його нахер, я в чистому. Я б допоміг. Ну його нахер. Беріть на спину і несіть потихеньку. От так, о, як дядько вміє. І поніслась душа в рай, так? Ровче! Гейм настерка! Ровче! Она меня с ума! Ровче! Чуй, сынок! Оу. А я мамку твою люблю! Не надо! Уважаю! Уважаю! Понял! Понял! Все, съемка прекращается!